Вітаю всіх. Сьогодні говоримо про кадрові ротації в уряді, які вже довгий час назрівали, і зараз вже є конкретні прізвища, кого звільнять, а ким замінять. Про все це будемо говорити з нашими експертами, а також про ситуацію щодо того, що Київ увійшов теж у червону зону. Що це змінить для бізнесу? Все це обговорюватимемо з нашими фахівцями. Зі мною на скайп-зв'язку народна депутатка України Галина Янченко. Пані Галино, вітаю вас. Доброго здоров'я. Дякую, що приєдналися. Хоч ви, я знаю, на лікарняному, але все ж таки знайшли сили. Також у нас в студії голова громадської організації «Соціальний рух» Віталій Дудін. Вітаю вас. Пані Олено, пані Галино, вибачте, будь ласка, почнемо все ж таки з питання знову ж таки до вас. Ми обговорювали до цього кадрові ротації, і хотілося б почути вашу думку. Дуже вже так місяць, як лунає така, як то кажуть, заява серед багатьох офіців щодо звільнення, можливого, так, звільнення міністра економіки. Але все ж таки, знаєте, маємо зафіксувати, що він на посаді півроку, на так вже є довго, щоб показати реальні якісь результати. Скажіть, будь ласка, є причини взагалі щодо того, щоб взагалі розглядати це питання? Я можу поділитися суто своєю суб'єктивною точкою зору. Я вважаю, що таки Олексія Лівченка досить фаховою людиною, професійною. Ну, принаймні, наше знайомство почалось, коли він очолював податкову. Я досить високо оцінюю його зусилля, власне, як керівника податкової. Тобто, мені здається, що все ж таки там був знайдений той ідеальний баланс. З одного боку, наповнення, краще наповнення бюджету, з іншого боку, ми як парламентська спецкомісія з питань захисту прав інвесторів, не спостерігали кричущих порушень прав інвесторів, а навпаки, навіть з деякими складними кейсами нам пан Любченко допомагав. Якщо говорити про нього на посаді міністра економіки, то я теж вважаю, що це, власне, досить фахова людина, і тому я сподіваюся, що все ж таки це кадрове питання, воно не буде ставитися в порядок денний цього тижня, але я не виключаю, що це може трапитися. Тому подивимося. Загалом, що можна сказати зараз? Що дійсно на цей тиждень буде досить таке велике переформатування Кабміну. Вже погоджено 4 кадрові зміни. Це міністр оборони, міністр реінтеграції, міністр розвитку стратегічної промисловості і міністр екології. Бо про ці чотири міністерства ми можемо чітко говорити. Міністерство економіки поки що під питанням. Я сподіваюся, що все ж таки буде знайдена якась, не знаю, компроміс або порозуміння, власне, з міністром, і він залишиться на своїй посаді, але подивимось. А взагалі, от щодо тих 4, про які ви назвали, ми тут обговорювали з експертами, висловлювалися різні думки. Скажіть, будь ласка, і все ж таки, наскільки вагомі до них претензії? Тому що ми знаємо, що вони теж не так довго вже і на посаді, і питання щодо їх ротації в кінці року, так, дещо так нелогічно звучить. Як ви гадаєте, чому їх слід змінити? Якась є от загальна проблема щодо цих 4 міністрів? Дивіться, якщо ми говоримо, наприклад, про Міністерство екології, то перше питання про зміну Абрамовського постало в грудні минулого року. Тоді, правда, профільний комітет включився і попросив президента, попросив фракцію не змінювати міністра, дати можливість попрацювати. У них намальовувалася там якась співпраця, і відповідно, якби і фракція, і президент пішли на зустріч профільному комітету. Але якби питання, да, і такі от запитання до міністра наростали, і на сьогоднішній день навіть профільний комітет не готовий вступатися за цього міністра, тому що був ряд, скажімо так, політик, які не відповідали очікуванням. Зокрема, ви знаєте, що на сьогоднішній день якби є там якась кількість центральних органів виконавчої влади, які нібито слідкують за екологічністю, за дотриманням певних стандартів і так далі, але знову ж таки, я як голова парламентської спецкомісії з питань захисту прав інвесторів констатую, що багато із них просто є такими корупційними кормушками. На жаль, міністр Абрамовський не зміг справитися з тим, щоб, власне, подолати ці корупційні схеми. У нього не було або бажання, або спроможності, власне, кадрові зміни в цих цовках
проводити, в тому числі, наприклад, і в екологічній інспекції. Тому, власне, якби на сьогоднішній день ми констатуємо, що він, напевно, що не справляється, і пропонуємо іншу кандидатуру на цю посаду. А от щодо Міністерства стратегічної промисловості, пані Галино, от ми теж тут почали обговорювати там недоліки щодо там взагалі впровадження реформи Укроборонпрому. Але от я дійшла висновку, послухавши там наших фахівців в студії, що, можливо, тут ідеології не було, тобто, чи, можливо, стара школа, яку все ж таки не вдалося зламати, і пан Руський не впорався зі своїм завданням, тому що Міністерство стратегічної промисловості – це, певне, таке новаційне міністерство, якого ніколи не було в нашій державі, і треба якось подивитися на галузь там, Міноборони, так, по-іншому, під іншим кутом. Яке ваше бачення? От? Ну, ключове питання і до Міністерства оборони, і до Міністерства розвитку стратегічної промисловості – це невиконання державних оборонних замовлень з одного боку. З іншого боку, і до одного, і до іншого міністерства є питання профільних комітетів. Відповідно, якщо говоримо про Міністерство оборони, там у них тривалий час якісь певні такі тренії з оборонним комітетом. Якщо говорити про Уруського, то там дуже тривалий конфлікт із комітетом з питань економіки. Тобто мені здається, що в цьому плані парламентські комітети, вони більш проактивні, вони більш інноваційні, вони більш, скажімо так, пропонують певні реформи і відслідковують, що відбувається, ніж їхні, скажімо так, візаві в уряді. І тому вони тривалий час теж піднімали це питання перед, власне, президентом і перед фракцією, що, можливо, варто змінити цих міністрів. І зараз, от коли теж якби було на межі, скажімо так, питання по державних оборонних замовленнях, то вже питання постало гостро. Я не вважаю, насправді, що ці от дві кадрові зміни, вони не гірше. Навпаки, мені здається, що там потрібно все ж таки таких більш молодих, більш проактивних якихось кандидатів. Вони вже теж, до речі, якби знайдені на ці посади. Я знаю їх прекрасно обох, і знаю Олексія Резнікова, якого в четвертому. А наскільки вже взагалі вирішено питання це? Наскільки от відсотків? Тому що так лунають, що на 95% вже, в принципі, можна говорити, що вирішено з призначенням. Ну, в принципі, якби і вирішено. Єдине, що може трапитися, і теж я не даю якби такому сценарію велику вірогідність, це просто якби фізична можливість поставити ці питання в порядок денний. Поясню, чому. Тому що вже, скажімо так, це буде третій пленарний тиждень, коли парламент розглядає бюджет. Бюджет – це один із, ну, зрозуміло, ключових. Топ-тема, так. Сьогодні про це дуже багато говорили, що не треба затягувати. Пані Галино? До бюджету теж опозиція включила вже свою улюблену пісню, яка називається «Поправочний спам». Тобто були внесена велика кількість правок, але вони, і відповідно опозиція використовує, да, з'їдає цей парламентський час для того, щоб ставити ці правки на підтвердження. Але чому ми в цьому плані, в цьому випадку можемо говорити про поправочний спам? Тому що дуже часто ми бачимо, що колеги з опозиції використовують цей свій час висловити, представити свою правку не для того, щоб внести певний конструктив в бюджет, не для того, щоб виразити суть своєї правки, а просто розповідають, скажімо так, різні байки, анекдоти, просто забивають. Щоб маніпулювати. Пані Галино, з вашого дозволу перейду вже до нашої наступної теми. Нагадаю, що Київ офіційно перейшов до червоної зони саме сьогодні. І поговоримо про те, взагалі, наскільки столична влада була готова. Пане Віталію, як ви взагалі оцінюєте сьогодні запровадження от червоної зони в Києві? Наскільки столична влада, вона підготувалася до цього процесу? Тому що ми пам'ятаємо, так, на вихідних, які були черги на вакцинацію. Тобто ми розуміємо, що не було достатньо тих пунктів. І сьогодні на Погоджувальній раді пан Стефанчук говорив про те, що з'являться в готелях нові, наприклад, пункти вакцинації, щоб не було такого скупчення людей. То ваша точка зору, столична влада була готова взагалі до червоної зони, чи все ж таки не дуже?
Я скажу, що мене найбільше вразило, коли я спустився в метрополітен сьогодні. Я так зрозумів, що вартість проїзду подорожчала до 17 тисяч гривень. Ну, це я жартую. Там говориться про Але те, можна що, потрапити на цей гачок. Що встановлено штрафи за проїзд без ковід-сертифікату. Ось. І це, в принципі, передбачено. Ми живемо в умовах пандемії, але не забуваємо, що київська влада неодноразово піднімала питання про підняття вартості проїзду, що б дуже негативно позначилося на добробуті киян. І здавалось би, до чого тут пандемія. А до того, що під прикриттям обмежувальних заходів можуть бути прийняті певні антисоціальні рішення. І серед них підвищення вартості на різні соціально важливі послуги, такі як проїзд. І дуже погано, що при прийнятті рішень влада тут керується чим? Ринковою логікою, яка тут абсолютно, на мою думку, не застосована. Тому що публічний транспорт, він має приносити користь суспільству, дозволяти людям добиратися до роботи і так далі. А не бути способом заробітку і вкладань в столичний бюджет, так я абсолютно вірно. Зрозуміла вас, так? В іншій площині потрібно розглядати. Громадський транспорт може потребувати менше коштів, навіть якщо буде відкрита бухгалтерія, якщо будуть подолані певні корупційні схеми. Ось, того я починаю бачити не з таких медичних, епідемічних нюансів, а з соціальних. І в Новий рік ми можемо увійти, на жаль, з меншим обсягом добробуту, скажімо так. Ось, а що стосується вакцинації, то ми можемо відзначити, що завдяки скоординованим зусиллям різних органів влади, все ж таки зараз забезпечена повна доступність вакцини, принаймні у великих містах. І кожен, хто бажає, може вакцинуватися там у Києві, скажімо. Але якщо ми говоримо про стан наших лікарень, то, на жаль, вони не відповідають високим стандартам. І зараз спостерігається критичний дефіцит кисню, медичних засобів. Люди, які потрапляють у лікарні, потрапляють у дуже тяжкий матеріальний стан. Але от з точки зору бізнесу, ми розуміємо, що якщо людина приходить, так, наприклад, купувати там, не знаю, там продукти, чи там одяг, чи щось інше. Як взагалі можна це все перевірити? І треба питати про сертифікат, так, вакцинації у співробітника, взагалі, наскільки це все от організовано в цьому напрямку? Є певні карантинні обмеження, які були визначені ще з початку першого карантину у 2020 році. І зараз все змінилося, є вакцина. І була встановлена адмінвідповідальність там за порушення цих норм. А зараз є певні процедурні питання, але головним чином тут покладається відповідальність на поліцію, і вона більш-менш ефективно працює, так? Виконує покладені на неї обов'язки. Да? Але от спроби, скажімо так, вирішити цю ситуацію за рахунок там залучення якихось формувань з сумнівною репутацією типу муніципальної охорони, муніципальної варти, це не те, що варто обговорювати, на мою точку зору. Тому зрозуміло. Що населення і так невдоволене, а коли до них претензії висувають люди... Добре, але ми все ж таки трохи більше маємо говорити про бізнес, тому що перший діловий – це телеканал саме про бізнес і його благополуччя, як то кажуть. Пані Галино, скажіть, будь ласка, от за розрахунками бізнес-асоціації, особливо у червоних зонах, бізнес може втратити близько 60-70% товаропотоку у сфері послуг. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі позиція бізнесу от в розрізі впровадження зараз цих обмежень враховувалася під час введення цих форм карантинних обмежень, з вашої точки зору? Дивіться, дійсно зрозуміло, що карантин, він обмежує ділову активність і просто активність людей, які менше споживають, менше отримують послуг і так далі. Ми зробили певні, скажімо так, lessons learned, да, висновки, скажімо так, із перших карантинних обмежень, які запроваджували. На сьогоднішній день можна сказати, що однозначно є дві позитивних під моменту, не знаю, підходу до введення карантинних обмежень. Перше,
бізнес і взагалі якби все суспільство повідомляється щонайменше за 7 днів про обмеження, які вводяться. Тобто, наприклад, про те, що Київ потрапляє в червону зону з 1 листопада, було повідомлено за тиждень до цього, щоб відповідно бізнес підготувався, люди підготувалися тощо. Другий момент. Ми теж розуміємо всі, що з одного боку, якби маємо дбати про людей, про їхнє життя і здоров'я, в першу чергу, з іншого боку, потрібно дати можливість бізнесу працювати і розвиватися. Тому от я намагаюся зараз знайти, коли я давала цю інформацію, але це було ще в вересні, про те, що, по-моєму, числа 20 вересня було прийнято документ урядом про те, що власне всі карантинні обмеження не будуть застосовуватися до тих закладів, до тих, не знаю, офісів, бізнесів, не знаю, кінотеатрів, ресторанів і так далі, де буде повністю завакцинований колектив і відвідувачі або клієнти, яких теж завакциновані, це зараз дуже просто зробити, доступні вакцини, можна навіть обрати якою завакцинуватися, тобто є купа цих відкритих пунктів, тобто в принципі завчасно були всі повідомлені про те, що буде можливість уникнути фактично карантинних обмежень, уникнути закриття своїх офісів, якщо будуть завакциновані співробітники. Як ви поясните те, що от бізнес каже, що начебто з ними не радяться представники влади, вони очікують там на партнерські відносини, але цього не отримують? Ну, про що ми говоримо? Про які якби поради, не знаю, про що ми хоча говоримо. Хоча б на рівні асоціації, от такі заклади були серед представників, зокрема, бізнесів. Чи вони ґрунтовні, чи це просто якби можливість там, як то кажуть, можливо, там отримати, наприклад, ті ж самі там 8 тисяч в місяць, пам'ятаєте, що було запроваджено, до речі, цього разу, можливо, теж це буде. Ну, це такі теж, якби, скажімо так, заходи, вони вводяться, але вони вводяться в межах наших можливостей, тобто в межах бюджетних можливостей. Ці 8 тисяч, вони виплачуються з бюджету, вони теж наповнюються платниками податків. Тому в цьому плані я би хотіла сказати, що на мою точку зору, значно більш зараз демократичні і ліберальні є можливості бізнесу, уникнути тотального закриття і так далі. Знову ж таки, завчасно всі були попереджені про можливість, скажімо так, не уходити на карантин, якщо завакцинований колектив. Тобто, якби мені здається, що всі умови і всі передумови. І тут вже, знаєте, як то кажуть, якби хто кому лікар чи що. Тобто, була можливість, користуйся цією можливістю. Якщо ти обрав не користуватися, вибач, друже, так. Зрозуміла вас. Пане Віталію, а от як ви ставитеся до пропозиції, зокрема, підтримки, можливо, бізнесу? Тому що, от я згадала там про виплати 8 тисяч гривень, так, це йдеться саме про представників так малого бізнесу, так, в разі локдауну, так. Які ще можливості все ж таки може використати влада, аби облегшити якісь так моменти щодо ведення бізнесу? Чи в принципі ви погоджуєтеся з пані Галиною, що все було зроблено завчасно, якщо ви вакцинували там своїх співробітників, тобто зробили всі умови, там поставили перед фактом, що слід вакцинуватися, завчасно це зробили, то ніяких проблем немає. Ваш заробіток, так, товарооборот не буде страждати. До речі, я знайшла інформацію на своїй сторінці в Фейсбуці. Я 14 вересня ще попередила, що з 20 вересня буде вводитися нова фактично така постанова Кабміну. Тобто, було дуже багато часу. Добре. Щоб навіть дві вакцини отримати всім, хто бажав це зробити. Я вважаю, що ця картина дуже ідеалізована, чесно кажучи. Влада нібито виконує певні зобов'язання, але робить це настільки формально, а потім робить кроки, які перекреслюють все те, що вона до цього сказала. Що, я думаю, не треба шукати багато прикладів. Ну, візьмемо, скажімо, того ж нашого міністра охорони здоров'я, пана Ляшка, який заявляв, що заборонена прогулянки у лісі – це що? Це психологічне залякування. От по-вашому… Чи будуть люди довіряти такому міністру, який зараз виступає за вакцинацію? Я думаю, це не та фігура, яка сприймається як така, що володіє певною компетенцією в цій сфері. Є певний негатив, є недовіра.
І просто сказати, що влада зробила вакцинацію доступною, і цього достатньо, щоб люди вакцинувалися, на жаль, це так не працює. Тут має починатися з відновлення довіри. І влада має демонструвати, що вона все ж таки партнер з народом, а не отой якийсь страшний батько чи страшний вчитель, який вважає за можливе когось залякувати. А для бізнесу були створені ці умови, аби комфортно продовжувати вести свій бізнес, а не скорочувати там співробітників, урізати їм там зарплатню і, наприклад, йти в тінь? Я б казав не про бізнес, а про економіку в цілому. Вона знаходиться в дуже тяжкому становищі, це м'яко кажучи. І коли ми говоримо про локдаун, то на одну чашу вагів ми кладемо інтереси бізнесу, економіки, прибутку. На другу чашу вагів ми кладемо людське життя і здоров'я. І ось оцей пріоритет, останній, на мою думку, це перше, чим повинна влада опікуватись. Тобто так, певні карантинні обмеження, як показує досвід Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони виправдані на певний період часу. Але влада повинна володіти достатнім ресурсом, щоб компенсувати збитки підприємцям і замістити втрачені зарплати. Цього ресурсу немає, тому що влада не бореться з олігархами, у яких в офшорах мільярдні кошти, вони не плачуть кошти до бюджету. До іншої теми розмови, ми обов'язково це будемо говорити далі. Я думаю, це всім очевидно. Пане Віталію, дякую, що прийшли до студії. Пані Галино, дякую ще раз, що на карантині все ж таки вийшли з нами поговорити. Ми дуже вам вдячні. До побачення вам і гарного вам вечора. Я ж нагадаю, з нами на скайп-зв'язку була народна депутатка України Галина Янченко, а також юрист Віталій Дудін. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.